Що виходить так, я, наприклад, я як суб'єкт законодавчої ініціативи маю право зареєструвати будь-який там законопроект, внесення змін до якогось закону, чи навіть подати новий закон, проект закону. Для того, щоб мені це зробити, мені необхідно що? Ну, просто підготувати його, опрацювати, я опрацьовую його з певними представниками експертною групою, з певними спеціалістами і консультуюсь з тим, хто стикається з тією чи іншою проблемою, чи працює в даній сфері, для того, щоб ну, це не був сирий законопроект. Зробимо певні висновки і після того ми його подаємо. Але 400 інших депутатів взагалі можуть не знати про те, що я працюю над цією проблемою. І я можу не знати про те, що мій колега, сидячи в тому чи в нашому залі, працює над цим же самим питанням, тільки в цьому законі він вносить зміни в іншу статтю. І виходить так, що потім ці законопроекти об'єднати не можна, розумієте? Я реєструю, він реєструє. А їх можна, по суті, розглядати разом. Оце є проблема. І тут це, мабуть, потрібно, ви знаєте, я вже думаю, яким чином, мабуть, потрібно вносити чи робити просто реєстр ініціатив попередньо депутатів, які хочуть робити. Ну, це потрібно вносити зміни до регламенту. Що просто фактично, якщо той чи інший депутат хоче подавати ініціативу, ти її реєструєш фактично, допустимо, на сайті, не як законопроект, а як ініціатива. До речі, ця ініціатива може бути від представників громадськості. Розумієте, на сьогоднішній день дуже мало хто із, із представників певної території України, певної сфери, який не має доступу до депутатів, а я, наприклад, опікуюсь округом, де, наприклад, взагалі зараз немає мажоритарного депутата. Це округ, де був обраний депутат Онищенко, який знаходиться в міжнародному розшуці. От питання, як оці 150 тисяч людей, яких турбує та чи інша проблематика, да, як може людина відстоювати їхні інтереси в парламенті. Тому а я намагаюся якимось чином... Наприклад, буде зареєстрована ця громадська ініціатива? Принаймні, яким чином? Люди можуть бачити вже не законопроект, тому що законопроект ти можеш вносити відповідні зміни тільки під час розгляду в залі вже, розумієте? Або в комітеті до другого читання. Все, ти знаходишся в такому... Або ти його відхиляєш, готуєш новий, подаєш, це дуже довга процедура. А коли ти просто реєструєш, робиш реєстр ініціатив депутатських, є депутат, це не обов'язково має бути, є законопроекти, які реєструються і подаються, а є ініціатива. Я розумію, що це важливий законопроект. Наприклад, те, що стосується підприємництва. Я не можу знати думки великої кількості представників бізнесу, розумієте, малого і середнього бізнесу. Тому що ну, я спілкуюся з тими, хто є в Києві, там, в Київській області. Спілкуюся з певними там, з Дніпропетровської області, з Львівської області, розумієте. А є цілий ряд безліч представників громадськості, які хотіли побачити. То вони будуть бачити, що є галузь, підприємництво, наприклад, чи є комітет наш. Вони заходять, є ініціатива на комітеті. О, така ініціатива. Потім ці депутати, їх можна об'єднати в одну. Так, хто перший залучився з депутатів, наприклад, до цієї ініціативи, якщо це депутатський закон, депутатська ініціатива, то депутати роблять спільний законопроект, ми і так подаємо по 10, по 20, по 30 10 депутатів підписуються під одним законопроектом, не бачу ніякої проблеми. Але це потрібно, звичайно, обговорити в комітетах з депутатами, я вже чекаю, коли буде сесійний тиждень. І це, до речі, якраз може зменшити оцю велику кількість оцих законопроектів, тому що, по суті, є законопроекти, які один одного дублюють.